46-й президент Америки Джозеф Байден тільки-но прийняв присягу та одразу перейшов до державних справ. За перший день голова держави підписав майже 20 наказів, більша частина з яких відміняє рішення його попередника Дональда Трампа. Перед інавгурацією Байден зробив допис «It's a new day in America» – це новий день в Америці. Тож як він пройшов перший день нової сторінки історії Америки, який керує Джо Байден? Дивимось. Не відпочивав після інавгурації хвилини. За декілька годин після прийняття присяги вже чинний президент США Джо Байден підписав декілька важливих наказів, про що особисто написав на своїй офіційній сторінці у соцмережі. Коли справа доходить до подолання криз, з якими ми зіштовхуємося, не можна втрачати час. Ось чому сьогодні я прямую в овальний кабінет, де відразу приступлю до роботи, беручи рішучі дії і надаючи негайну допомогу американським сім'ям. А у наступному дописі додав, що перші підписані накази стосувалися контролю над пандемією, економічної допомоги, приборкання змін клімату та встановлення расової справедливості. Загалом, в перший же день Джо Байден підписав 17 наказів та розпоряджень, 9 з котрих відміняють рішення його попередника Дональда Трампа. Підписаними наказами уряд США вже отримав вказівки про зупинення виходу США із Всесвітньої організації охорони здоров'я, про приєднання до Паризької кліматичної угоди, про зупинку будівництва нафтогазу Keystone XL. Зокрема, Байден додав, що планує переглянути понад 100 інших рішень Трампа у питанні довкілля. Також серед наказів були рішення про скасування створеної у минулому році комісії 1776 питань патріотичного виховання. Також про скасування заборони на в'їзд до США із країни з мусульманською більшістю, про зупинку будівництва стіни на кордоні з Мексикою та інші. Деякі з підписаних документів скасовують одразу декілька рішень колишнього президента Трампа, тож загалом мова йдеться про близько 100 скасованих наказів. Крім скасування рішень попередника, були також підписані 8 принципово нових рішень Джо Байдена. Ми переконані, що як і американський народ, Сенат також може одночасно робити кілька справ, виконувати свої конституційні зобов'язання та розв'язувати проблеми американців. Маючи на увазі, що, можливо, такий імпічмент Трампу дотиснуть, водночас прес-секретар нового президента Джен Псакі наголосила, що найближчими днями Байден продовжить підписувати накази в такому самому темпі. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».